Сьогодні виповнюється 200 днів від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші захисники продовжують успішно діяти, звільняючи раніше окуповану ворогом територію Харківської області. ЗСУ зайшли до Куп'янська. Триває звільнення населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів. За останні дні звільнено близько 2000 квадратних кілометрів нашої території. Наші військові завдають окупантам великих втрат. На Харківщині підрозділи зі складу 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії Російської Федерації залишились без шляхів забезпечення. Серед окупантів панують панічні настрої. Ворог має численні санітарні втрати.